Вітаю вас, шановні глядачі каналу «Виноград і сад на дачі». Я Володимир Ісаєнко. Сьогодні 9 серпня, і я знаходжусь на винограднику Олександра Гергеля в місті Полтава. І приїхав я сюди спеціально, щоб виконати прохання глядачів каналу, які попросили порівняти такі форми винограду, як клубничний, зараз його вам Олександр показує. От. Перед цим сьомушку показував. Порівняння буде проводити Олександр Гергель. Ну, вам слово, Олександр. Порівнюйте, показуйте. Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Давайте порівняємо ці дві гібридні форми, клубничний і сьомушка. Ну, хочу зазначити, що некоректно їх би зараз, на даний час, їх порівнювати на моєму винограднику, тому що сьомушка – це перше плодоношення після щеплення того року, а велес, тобто велес, вибачаюся, клубничний – це корневласний, і вже це четвертий рік. По-моєму, вже четвертий рік. Ну, третій так точно. Перший раз ми в 2018 році на прищепі, отам в углу, ну, знімали. Ну, тож на прищепі, а це корневласний, так. Да. Дивіться, що хотілося б зазначити, що, по-перше, клубничний в цьому році після минулих нагрузки, в тому році була дуже колосальна нагрузка, ягідка була більше, грони були більше. В цьому я в році залишив по дві невеликі гронки, нижні вже були реалізовані, залишилася, ну, зазвичай нижня грона дозріває раніше. Ну, ось тут ще на крайньому пагоні теж було дві грони, і тут грони, звісно, більше, аніж на цих попередніх. Тобто є значення, яка нагрузка була в тому році, і він трошки відпочиває. Ну, це не заважає йому все рівно бути, мати найкращі смакові властивості. І давайте подивимося зараз, що сьомушка, яку сьомушку ми маємо. Сьомушка – це ще одна прищепа, виконана в тому році. Доволі непоганий результат, як це перше плодоношення після вторичної прищепи. Майбутнє в нього ловке, у цього винограда, я вважаю. І подивимося, яка ягідка у полуничного, у клубничного і у сьомушки. Ось перед вами в порівнянні з п'ятю копійками клубничний. Ми включимо ваги і подивимося на вагах, що він в себе має. Так, нолики загорілися. 14 грамів. Дві ягодки, тобто десь приблизно 7 грамів ягідка. І ось візьмемо сьомушка. Ну, це сама велика ягідка, це середніх розмірів. Тобто, як порівнювати оці ягодки, навіть середніх розмірів, ну, на сьогоднішній рік вона більше. Хоча клубничний є більше. Ну, і тепер 25 грамів ми маємо, дві ягодки. Що стосується клубничного, тут характерна особливість, то, що у нього оце рудименти. Це рудименти. Він як м'який сім'янник. Ну, не рудименти, а, ну, м'які сімена. При їді вони не, на них не звертаєш увагу. Та ж гібридна форма сьомушка має кісточку. Тут кісточка така, що її треба випльовувати, не пережовується вона. Їх тут невелика, на таку ягоду три кісточки, це, ну, м'якоть тут більш така м'ясиста, на мій погляд, у сьомушки. У клубничного вона теж м'ясиста, але більше соковита, аніж. Смакові властивості, вважаю, такі достойні на сьогоднішній день. Смак полуниці, а потім карамеля. Зараз поміряємо рівень цукру. Я думаю, ви мені повірите, бо ми не заснімемо все рівно. Так, подивимося на сьомушки.
вона показує тут 14,5 цукру. Ягідка солодка, і можна сказати, дуже солодка, незважаючи на низький рівень цукру, бо маленька кислотність, характерний смак його, як я його порівнюю з кардиналом по смаковим властивостям, з мускатом таким чудовим. Ну, зараз витру, хоча було б коректно промити, ну витру. І рівень цукру у полумісячного поміряємо. Ну, а тут 19. А тут 19 рівень цукру. Ну, на смак солодкі обидва. Ось ще сьомушку одну візьму. Трошки витру. Ну, а тут 16. 15,8, десь 15,8, 16, десь отак от ця ягідка. Ну, 16 і 19 не така вже велика різниця. Ні, різниця велика. Ну, смак. Смак доволі ловкий. Нема тут, навіть та, що була попередня ягідка сьомушки, ну, там не відчувалося, що там мало цукру, я вам хочу сказати. Що навіть з таким цукром, вона, це я перший раз заміряю, кажу, як є, ну, не відчувається, що вона там не достигла, чи що, цукру тут достатньо. А враховуючи те, що ще кісточка там зелена, якщо він повисить, якщо він довисить, то він ще більше набере, я думаю, підтягнеться, так само як полуничний, до відмітки десь 18% цукру в ягоді сока буде, в сокі ягоди. Ну от тиждень назад ми з собою знімали відео, в кінці цього відео будуть посилання на ті відео, де проводили дегустацію. От тиждень назад і дегустували і сьомушку, дегустували і клубничний. І обі форми, ягоди обоїх форм винограду були солодкі, от, приємного смаку. Ви можете передивитися це і самі впевнитись у цьому. Було б непогано, якби ви ще вставили за попередній рік, які результати були, які ягоди, які тут були на полуничному. Та обов'язково. Я в те відео, що було тиждень назад, я грону вставив 2022 року. Ось такі були ягоди і грони 27 серпня 2022 року. Чудо, а не виноград. От, здорово, ви тримаєте її обома руками. Тоді визрівши ягоди, вони чуть-чуть і колір різний були. Зараз вона якась більш фіолетова, а тоді вона була теж фіолетово-червона чи червоно-фіолетова, ну більш червона. Тобто з року на рік колір трошки міняється. Ну це від кліматичних умов залежить колір. Ну і плюс використання листових підживлень теж впливає на колір ягоди. Але вчора були в мене гості, виноградарі, колеги мої з південних регіонів. То вони зазначили, а вони в мене не першого були, що на Полтавщині більш яскраві і більш такі насичені кольори ягода має. Якщо, наприклад, у них жовто-розова, то в нас рожева. Якщо в них рожева, то в нас червона ягода. Якщо в них фіолетова, то в нас уже чуть ли не синя ягідка. Ну, це стосується, мабуть, всіх форм. Ну, такі кліматичні умови сталися в цьому році. Так що колір, цвітні сорти можуть трошки мати або насичений, або більш такий помірний колір від року в рік. Звичайно, я в себе на дачі це спостерігаю на оригіналі. А чому я цю тему затронув? Тому що часто пишуть в коментарях: а у нас колір трохи не такий.
у вас яскраво червона, а в нас вона якась там, ну, чи рожева, чи ще якась. Так що, бачите, це залежить від кліматичних умов, а також від технології, яка використовується. Чи робите ви підживлення, і від ґрунтів залежить. Багато всяких причин. Ну, а також ще може залежати від сенсору камери, який може по-різному передавати колір. Ну що, що касається порівняння цих форм, все, да? Ми, термін дозрівання майже однаковий. От, оба кущі сильно рослі, да? Це корень власний ось, от, а далі він, да, сплівся з пагонами. Сьомушки також показує сильний ріст. Ну, обрізка у вас довга. Ну, в тих відео ми відмітили, що їх можна використовувати середню відрізку, а можливо і коротку. Ну, треба про це проекспериментувати. Ну, якщо ви використовуєте формування, хай і віяло, але обрізаєте по принципу гуйо, то от на сучку заміщення ви можете бачити, появляються там на перших пагонах плодові суцвіття, чи не появляються грони. От, і самі робити висновок, чи можна коротку відрізку робити, обрізку робити, чи ні. Ну, далі я вам привожу таблицю порівняння цих форм винограду. Ось такі характеристики цих форм винограду. Що касається цукристості, то тут приведені дані, які ми отримали при запису цього відео. Що касається кислотності, то, вибачте, поміряти нічим. І в інтернеті даних іще немає. І на цьому ми закінчимо. Да, Олександр? Ну, хотілося б ще додати про розмір грон. Я ж кажу, що грони у клубнічного можуть сягати і до 2 кілограмів. Подивимося, які грони будуть у сьомушки на наступний рік, які він заложе. Ну, вже навіть на цей рік доволі непоганий варіант. І головне, що він може і 2 грони закласти. Оце пагін показує останній. Я не пам'ятаю, тут може теж було по 2 гронки заложено. Ну, якщо було по 2, то я видалив, звісно, щоб не перевантажити прищепу того року. Ну, це залишилось єдине порівняння, це розмір грон. Ну, це ми зможемо, я ж кажу, коректно провести, хіба що на наступний рік. Так, звичайно. Так, ну тут зараз нема такого кілограма. Тут грам по 600, мабуть, гронки такі невеличкі. Ну, я навіть задоволений, що вони не такі великі. Хай прищепа набирає обертів, щоб не заглушити її. І на супер рік вже прояви себе в повному обсязі. Так, це правильно. Ну, це ж і кущ ще нагружений. От, тут ось далі що, біла скала пішла, да? Чи це, да, з того куща? Ні, це що, це на білій скалі все це прищеплено. Це біла скала на власних корнях, виходить. Алінка прищеплена. Далі там кишмиш, парфюм і Кузьмичище. Кузьмич, да. Да, тобто, що касається сьомушки, гарний врожай, як на перший рік, дуже гарний, з рахуванням того, що кущ навантажений. І навантажений добре. Тут так, дякую тобі, Олександр, що ми зняли таке відео. Я думаю, що воно буде цікаве нашим глядачам. По крайній мірі, воно заснято на їхнє прохання. Це відповідь на прохання. І дякую також всіх глядачів, хто додивився це відео до кінця. От, не забувайте про повдобайки, про підписки, поділитися відео в соцмережах з своїми друзями, щоб був стимул робити відео і подалі. Ну і підписуйтесь, щоб ви не пропустили новинку. На цьому все. Дякую за перегляд. Всім удачі і до зустрічі в наступному відео. До побачення.